У Кропивницькому влаштують два загальноміські суботники. Їх проведуть 13 та 29 квітня. Таке рішення ухвалили під час виконкому. З наступного тижня в місті розпочнеться комунальна декада. Хоч весняне прибирання фактично вже стартувало. Понад 70 комунальників прибирають в'їзди в обласний центр, працюють в парках, скверах, на фортечних валах. Цього року містян хочуть здивувати ще й зеленими скульптурами. Підприємство розглядає таку можливість. Ми вже думаємо, як зробити при вході в парк Кобильовський дві проволочні фігури, які потім обов'ються зеленими насадженнями. Право жити без бар'єрів. У Кропивницькому стартував соціальний фотопроект. Його учасники – діти з інвалідністю і без. У такий спосіб волонтери хочуть привернути увагу до проблем особливих дітей. Для зйомок обирають різні локації. Перша фотосесія вже відбулась. Марія Староста побувала на ній. В об'єктив камери під час першої фотосесії потрапили учні 4-ї школи. Одна з локацій для зйомок – клас. Завдання у дітей просте – їм треба поводитись звично – гратися. Саме в цій школі навчаються герої першої фотосесії соціального проєкту – діти з інвалідністю. Ось це Максим. Підтримати його захотіли чимало школярів. Залюбки підготувалися, моя старша донька прийшла сьогодні, взяла участь також. Особисто я вважаю, що діти, вони є діти, і головне – треба це дитинство поважати, щоб дитинство було у всіх. Ще один герой проєкту – Ахат. Йому важко ходити і довго стояти. Втім, він має багато друзів і захоплень. Для зйомок з ним вибрали локацію у шкільній бібліотеці. 206. 206? Взрослого чоловіка 206. Якщо з предметів, то найулюбленіші – це математика та інформатика. Також є хобі, граю на баяні та ходжу у спортшколу. Друзів багато. Попри те, що обидва герої фотопроекту «Право жити без бар'єрів» мають проблеми зі здоров'ям, вони швидко вливаються в новий колектив. Це два веселих, таких оптимістичних хлопців, тих всіх, хто розуміється, з першого погляду. Крім того, Ахат має досить високий рівень знань, вчителі хвалять за його гарні відповіді, гарну підготовку до уроки. Те, що стосується Максима, Максим – це та людина, яка знаходить спільну мову в гуцьким, він швидко знаходить собі друзів і дуже любить подорожувати. Соціальний проект спрямований на те, щоб привернути увагу до проблем особливих дітей, а також до толерантного ставлення до них. Саме тому до проекту залучили здорових дітей. Під час зйомок труднощів не виникло. Перш за все, цим дітям необхідна увага і розуміння. Це, звісно, ви повинні з ними спілкуватися. Як звичайними людьми питати, як тебе справи, які були уроки, яка погода, знаходити спільні теми. Оптимізм Ахата і Максима надихнув усіх. Фотограф проєкту Леся Присяжна, яка вперше працювала з особливими дітьми, роботою задоволена. Нема ніякої різниці. Всі діти живі, всі спокійні, веселі. Різниці ніякої немає. Діти – це наше майбутнє. І нельзя розділяти дітей ні по яким ознакам. Результати роботи організатори проєкту презентують у квітні. Це будуть фотографії, які ми роздрукуємо такого великого формату, будемо їх презентувати у музейних, бібліотечних закладах з тою метою, щоб побільше привернути увагу громадськості до проблем діток з інвалідністю. Всього у соціальному проєкті візьмуть участь 15 героїв. Марія Староста, Катерина Савінова, День за днем.